Вітаю глядачів. Сьогодні подивимося нарешті п'ятий номер трактора світу К-700. Ось такий трактор запакований. Це журнал. Ось так виглядає трактор. Зараз я його розпакую. Ми подивимося його ближче. К-700 – це радянський тягловий трактор загального призначення підвищеної прохідності 5-го тяглового класу. Перший трактор виїхав від збирального цеху 13 липня 62-го року на Кіровському заводі в Ленінграді. Масове виробництво було розгорнуте в 69-му році. Як і багато техніки того часу, часів холодної війни, він мав подвійне призначення. В воєнний час він використовувався як артилерійський тягач, цей трактор. Ось так, двигун мав 220 кінських сил. Масово він почав випускатися в 69-му році. Зараз в даний час вже цей трактор не випускається. Тепер випускаються модернізовані версії вже його в Росії. А такий вже не випускається. Зараз ми подивимося, що нам дали. Що хочу сказати, це такий самісінький трактор, як де в серії трактори люди машини, здається, російська. Він там під номером забув який 7, здається, йде. Ось. А тут 5. Навіть всі попередні були в боксах, а це просто в блістері ось такому. Ось він на такій підставці. Прикручений знизу звичайними гвинтиками. Ось такий, давайте коротенько журнальчик подивимося, що тут нам написали. Трактори світу номер 5, К-700 Кіровець. Ось тут фотографія, опис трактора. Ось тут фотографії різні. Ці трактора колона на цілину їхали. Це на конвеєрі збирають. Це на посівній. Сіє пшениця. Це вже К-700А. Фотографії модернізовані. Тут історія заводу. Конвеєр. Так, наступний нам обіцяють шостий номер Ханомак Робуст 900А. Подивимось, який буде той Ханомак. Ось, зараз прийдемо, поглянемо наш К-700. Знімлю з підставочки, скручу болтики. По правді кажучи, я думав, що буде якийсь інший, можливо, якийсь кращий. Попав такий з тої серії тракторів.
Я взагалі-то хотів купити ще раніше, але добре, що не купив. Бачите, тут такий самісінький вийшов. Дали такий самісінький. Ага, так щас. Так, вийняли те. Так, відставимо на бік. Так, ну давайте подивимося. Зроблений так, як для журнальної серії, непогано. Ніяких клею не виступає ніде, ні фарба не потекла ніде. Ось, фари. Тут чорні, просто профарбовані срібною фарбою. Вже могли би хоч фари зробити нормальні. Дзеркала також. І задні прожектори профарбовані просто фарбою. Задні стопи також вилиті разом з корпусом. І профарбовані просто. І колесо щось виляє одне. Ну так сказати, я думав, буде краще. Трактор мені не дуже сподобався, але як для колекції поставити на поличку, я думаю, буде непогано виглядати він. Буцім тут профарбований і буцім радіатор видно через решітку. Щітки лобового скла окремі детальки, дзеркала бокового огляду приклеєні окремими детальками. Зобовідна система, ця труба також окрема деталька. Вікна на кабіні обведені, позначені, що ніби гумові ущільнення є чорною фарбою профарбовані. Тільки на дверях нічого нема, не профарбовані. Тут імітація баку. Знизу пише масштаб 1:43К700. І більше я не бачу нічого. Тут нічого не відчиняється, нічого не крутиться, я маю на увазі, не повертається тут. Могли б зробити хоч поворотні ці колеса. Тут причеплені для навішування всяких навісних сільськогосподарських машин. Ці всі всякі є тяги тут. Нічого не рухається, все статично зафіксовано. Ну, ось такий, як для полички, нормальний трактор буде виглядати, думаю, непогано. Як для журнальної серії піде. Спереду пише кіровець. Ось такий, тут ця сама кабіна металева, а все решта пластмасова. Зараз давайте подивимося ближче.
кабіні він весь жовтий, так як ззовні. Сидіння чорні, кермо чорне, ось тут з правого боку. І профарбовані чорною фарбою різні прилади, там спідометри, тахометри, різні датчики. Профарбовані фарбою чорною, що вам так видно трошки. Ще є щітка лобового, навіть не лобового, а заднього скла. Є ось тут щітка заднього скла. Ось так він виглядає. Що сьогодні у нас був на огляді п'ятий випуск журнальної серії «Трактори світу» К-700. Такий самий трактор, як йде в журнальній серії «Трактори, люди, машини». Здається, номер 7 там не був. До речі, той номер 7 продається в два рази дорожче, ніж цей, хоча трактор такий самісінький. Що ж, до нових зустрічей!